затишне кафе, дякую всі, хто тут працює, віддає частинку свого серця. Я всі дівчинка Аліна, ми з нею знайомі більше року. Вона дуже молодець. Вона вивчила японську мову. І я дуже пишаюся дівчатами з України. Хай буде тобі все. Щоб нам всім, у нас все було. Arigatou gozaimasu. Тернопільської області. Червоний має гарний аромат, букет такий. І на смак дуже приємно. Гарне вино. Так, дуже гарне. В українському кафе є всі речі, які носять жінки, віноки, там є вишиванка, багато книжок, вишиті серветки. Це Скоропаденко Зоя малювала птахів, дуже гарно. Дуже красиво. Тут дуже затишно. І кожен, хто прийде, отримає сердечний і духовний відпочинок.